Завершення фольклорних мандрів. Таку тематичну спрямованість і назву мав 21-літній табір Міжнародного благодійного фонду «Нове покоління». Завдяки згуртованості української діаспори в Канаді, ще з 1996 року його проводять для дітей-сиріт у Ворохці. Я сьогодні за рішенням президента відповідаю за реформу інтернатних закладів. Тобто ми рухаємося до того, щоб діти не жили в інтернатах. Але поки тисячі дітей сьогодні перебувають в інтернатних закладах, нам потрібно зробити все, щоб діти відчували, що є дорослі, які їх люблять, які про них піклуються. І саме канадійці, які роблять ці табори, вони вкладають і душу, і серце, і фінанси свої для того, щоб дійсно на самій високій якості надати послуги з оздоровлення, з відпочинку. На спортивній базі та в наметовому містечку впродовж 2 тижнів гостювали 180 дітей з дитячих будинків і шкіл-інтернатів, реабілітаційних центрів, а також із самісінької зони розмежування Красногорівки, родин воїнів АТО і переселенців із Криму. Приєдналися до них і студенти-сироти, які стали стипендіатами. Тут усі вони мешкають як одна велика родина. Я 9-й раз уже в таборі, мені це дуже подобається, це знаю, вся моя родина. Я закінчився 11-й клас. То я планую стати стипендіатом і приїжджати сюди волонтером. Обмін звичаями, вивчення національної символіки через вишивку й традиції, дитячі ігри та казки, а також численні майстерні хендмейду, походи та екскурсії. Двотижнева програма дуже насичена. До речі, крім літніх, тут проводять і не менш традиційні зимові табори. Буковель далі допомагає і літом, і зимою. Вони забезпечили нас сценою цього року, мати, де діти можуть проводити всіляку гімнастику. Вони все це роблять. В собі Олександра Леонідовича Шевченка вже поспіль скільки років отримуємо таку, я би сказала, значну підтримку. Для нас це досить вагомо, щоб продовжувати працювати. Тим паче в такі, я би сказала, історичні часи. Вихователі табору – це волонтери як з-за океану, Канади та Сполучених Штатів Америки, так і з України. Серед них і тернопільський боєць-доброволець із позивним Гатило. Я з 99-го року на цих таборах. Вони змінили мене як людину, тому що робота з дітьми-сиротами дуже корисна. Я би радив всім українцям, чесно кажучи, і не українцям також, попрацювати, попробувати щось віддати і щось отримати взамін. Тому я тут. Після війни для мене це лікування, чесно кажучи. І таке дуже корисне. Підсумовують якісний відпочинок гала-концертом, яким діти демонструють, чого навчилися, та спершу, як годиться, гімн України, в тому числі й мовою жестів. В новому поколінні з дітьми часто працюють українські зірки шоу-бізу, тож якщо першу частину гала-концерту складають виступи вихованців табору, друга належить уже знаним виконавцям і гуртам.